Оновлене приміщення з необхідною технікою та обладнанням, столи для проведення оперативних втручань та інше устаткування. Проєкт, який ви зараз бачите перед собою, зовсім скоро втілять у реальність. Його буде реалізовано в рамках програми Interreg Next Poland Ukraine 2021-2027 у партнерстві з Білостоцькою воєводинською лікарнею імені Інджея Снядецького. Даний проєкт, який ми будемо спільно реалізовувати з нашими партнерами, з польською стороною Білостоцькою регіональною лікарнею, є надзвичайно важливим. І скажу відверто, це перший такий великий проєкт в нашій лікарні, який ми реалізовуємо. Проєкт розділений на три етапи. Перший етап регламентує капітальний ремонт операційного блоку, це 4 операційні, із оновленням повністю медичного обладнання. Другий етап – це закупівля безпосередньо вже хірургічного обладнання, яке буде використовуватися в операційних. І третій етап – це навчання нашого персоналу разом із нашими колегами з Білостоцької регіональної лікарні в плані реалізації даного проєкту. Артроскоп, лапароскоп, цитроскоп, відеодеоденоскоп та інше устаткування дасть можливість хірургам проводити оперативні втручання на високому рівні та працювати у приміщенні згідно європейських стандартів. Основною метою даного проєкту є покращення малоінвазивної і неінвазивної хірургічних втручань завдяки саме оновленню медичного і хірургічного обладнання. Буде заміна повністю освітлення кліматичної установки, яка надзвичайно важлива в плані проведення оперативних втручань, заміна повністю операційних столів, закупівля хірургічного обладнання, це артроскопів, цистоскопів і багато іншого з цього напрямку. І фактично заміна всіх комунікацій, які передбачені в даному проєкті. Варто додати, що планом та візуалізацією майбутнього операційного блоку, пошук партнерів та подальшим його втіленням у реальність займалися фахівці самої установи. Кажуть, такий досвід у них вперше. Пошук партнера для транскордонної програми Польща - Україна тривав близько 3 тижнів. За основу пошуку було взято попередній позитивний досвід партнера в реалізації транскордонних проєктів. Після листування, онлайн-зустрічей ми досягли згоди з Білостоцькою лікарнею щодо партнерства в межах цієї програми. Ми з'їздили в Польщу, обговорили деталі проєкту, мету, і вже після повернення розпочали підготовку самої грантової заявки до подачі. Сама підготовка зайняла близько 2 місяців. Місцева влада намагається підтримувати лікарню та сприяти у реалізації різного роду ініціатив. Загальна ж вартість цього проєкту складає 840 тисяч євро, тобто 45 мільйонів гривень, 17% з яких надасть місцевий бюджет. Виграли цей грантовий проєкт на 45 мільйонів гривень. Це в загальному і з нашим співфінансуванням. В кожному проєкті наша громада, наш бюджет приймає співфінансування і немалий. І 45 мільйонів для операційної нашої операційного блоку – це немалі кошти. Наш заклад охорони здоров'я, він обслуговує не тільки наш старий район, а обслуговує і новий вже район. І в нас є інтервенційна кардіологія, де робляться складні операції на серце. І це треба признати, що ми повинні заклад охорони здоров'я тримати в хорошому стані. Ми пишаємося цим проєктом. Я дякую колективу, керівництву лікарні, яке дуже багато зусиль приклало. Модернізація операційного блоку сприяє розвитку установи та громади загалом, адже головним пріоритетом для керівництва є забезпечення гідних умов для проходження лікування пацієнтів. Ви бачите, що лікарня розвивається. Я говорив не лише про матеріально-технічну базу, а й про лікарів, про людський потенціал, який є в нашій лікарні. Це районна центральна лікарня, і вона має бути відповідно. Тобто я розумію, що важко, роботи багато, але я думаю, що разом керівництво усього медичного персоналу все вийде. Ці спеціалісти, які зараз прийшли, це лише, я сподіваюся, що це перші ластівки. І у нас буде набагато більше здібних лікарів, які зможуть передавати цей досвід наступним поколінням. І така сильна школа медицини, вона буде в хусті. Зараз у лікарні очікують на підписання грантового договору та стартової конференції для початку його реалізації.